поехали. У Запоріжжі відбулася процедура спецпогашення нової поштової марки. Її назва – «Українська мрія». Дизайн унікальний. Саме для цієї марочки був виготовлений штемпель, печатка, і ця марка буде погашена саме цим дизайном. Цей дизайн був виготовлений для марки, під марочку, і він діє всього-навсього один день. Марка лімітована. Всього випустили 3 мільйони екземплярів. Ціна за лист з 6 штук – 70 гривень. Також на покупців чекають сувеніри із українською мрією. Випущено також конверти, листівки, і також вже у відділеннях чекають своїх покупців магнітики з марочкою. «Українська мрія» – це малюнок 11-річної Софії Кравчук. Маленька волинянка перемогла у конкурсі до 30-річчя Незалежності України. «Мрія – це не один самоліт. Це мільйони самолітів українського походження. Це наші науковці, це наші діти. Марка «Мрія» для нас написана, нарисована ребенком. Ребенком – це воплощення дитячої мечти, дитячих фантазій». До презентації марки долучилися представники запорізьких авіамоторобудівних підприємств, які розробляли двигуни для літака «Мрія». Ми спочатку цьому не вірили або не хотіли вірити, а потім, коли вже з'явились в пресі, в телевіденні кадри з поврежденим самолітом, була надіжда, що він ще підлежить відновленню. Коли вже після освобождення Гостомеля провели розслідування повреждень, ми зрозуміли, що «Мрія» втрачена для нас навсегда, как самолет. Ну, не как мечта всех украинцев о победе, о перемоге, которая, безусловно, настанет. Пан Віктор зауважив, навіть якщо відбудовувати Ан-225 може бути економічно невигідно, мрію частково можна зберегти. Вціліли кілька двигунів. Вони внешні, вони створюють впечатлення цілих двигателів. Ну, нам предстоїть определенна робота по їх демонтажу, розборці, обслідуванню. Степень бедствия, так скажем, мы определим, и если это будет возможность, эти двигатели будут восстановлены. Ну, если, что касается «Мрии», есть вероятность, что 3 мотора из 6 мы сможем спасти и восстановить их работоспособность. За памятными марками біля запорізької філії «Укрпошти» вишикувалась не одна сотня людей. 200 людей. Але ми намагаємося, щоб всі по черзі заходили, тому все спокійно, все під контролем. «Українська мрія» привернула увагу філателістів. Пані Олена приїхала за 4 години до початку продажу марки, але не потрапила навіть у першу сотню охочих придбати її. Я збираю свою невеличку колекцію краси та величі України. Це регіони та області нашої країни та вишиваночки. Я стала 105-ю, коли приїхала о 8 ранку, але сьогодні черга не така велика, як була за РВК «Все». Колекціонерка зауважила, частина людей сподівається заробити з продажу лімітованих патріотичних марок. З однієї сторони, це наша історія, яка твориться поряд з нами, а з іншої сторони, мені здається, що все ж таки є якась спекуляція на цьому. Як показала практика з першим кораблем, тобто всі думали, що другий корабель буде коштувати також, і тому всі гнались за заробітком. Одним з перших заповітну українську мрію придбав пан Олександр. Затятий філателіст поповнив свою багатотисячну колекцію. Я вже наклеїв марку, буде штемпель. Це називається карт максимум. Якщо відкритка повторює малюнок на Марсі, це називається карт максимум. Це максимум, що можна вижати з філателії. Запорізькі філателісти мають власний погляд на тематику патріотичних марок. А треба марки якісь більш історичні. Ну, наприклад, відновлення ленд-лізу. Президент Рузвельт і президент Байден. Чому не зробити таку марку? Це ж ленд-ліз, це ж історична подія. Ну, тому чекаємо. А щоб отримати відбиток унікального штемпеля, тут окрема черга. Людей багато, як ви бачите, зараз на вулиці стоять, і стоїть черга, тому сьогодні та завтра працюємо для вас.
Щоправда, один клієнт зможе замовити не більше 2 маркових аркушів, 5 конвертів та 5 листівок. Поштова марка «Українська мрія» тепер доступна у відділеннях та на офіційному сайті Укрпошти. Маргарита Щербина, Ігор Бахіркін, ТВ5.